Вітаю, шановні наші глядачі і слухачі. Сьогодні в медіаклубі з нами Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці. Але я хочу дещо пояснити. Власне кажучи, про Укрзалізницю ми з Сергієм довго і ґрунтовно говорили на радіо НВ. Тому, якщо вас цікавить ця тема, ви можете зайти, погугліть, наберіть Сергій Лещенко, радіо НВ, і ви одразу потрапите на наш ефір. А зараз я розумію, що тема Укрзалізниці, як і сама Укрзалізниця, величезна, але є питання і більші, глобальніші. От, власне, про це ми і будемо говорити. Пане Сергію, нещодавно уряд Сполучених Штатів, це Держказначейство. Вітаю, вітаю. Привіт, привіт. І радий Привіт. бачити. Нарешті вдалося встановити нормальний зв'язок. Правда, так. Отже, я так проанонсував, що ми про такі глобальніші справи, але, звісно, які Так. торкаються України, будемо говорити. Нещодавно уряд Сполучених Штатів, це Держказначейство, з подачі, принаймні, Держказначейство, запроваджено було такі персональні санкції проти народного депутата Андрія Деркача. Я чомусь думав, що ця тема для вас є вельми цікавою, та? Тому що весь цей клубок україно-американських стосунків, зав'язаність на вибори, вона хвилює нас вже. І не лише нас, і американців вже протягом кількох років. Я так розумію, що американський уряд на Андрії Деркачі не зупиниться. Це так? Ну, ми можемо робити висновки з заяв, які робить американський уряд. Він каже, що вони і далі будуть давати відсіч Деркачу та його спільникам в намаганні втручатися в американські вибори, реалізовуючи російський сценарій. І тут нам на думку спадають, хто ж це допомагав йому робити. Серед великих фігур політичних це щонайменше чотири діяча. Один з них це колишній генпрокурор Юрій Луценко, і три депутати цього скликання: це Дубінський «Слуга народу», Волошин ОПЗЖ, Наливайченко «Батьківщина». Ну і сьогодні ж, а ми говоримо в вівторок, відбулося ще, скажімо, одне викриття. Це Вашингтон-Пост написав, що позбавили американської візи Андрія Тележенка, який менш відомий. Це в минулому людина, яка працювала в українському посольстві в Вашингтоні на посаді третього секретаря. Це достатньо низька посада, і тому я зразу ставився скептично до його всіх заяв, що він ледь не був присутній там на зустрічах в Білому домі. Ця посада швидше передбачає, що він їздить в аеропорт, бере в руки чемодан і плащ гостя українського, кладе це в машину і везе потім його до готелю, але точно не до Білого дому супроводжувати. Тому оця людина, цей Тележенко, він був в посольстві на посаді третього секретаря. До цього він був генпрокурора ЯРМ радником, а потім ще був в Павла Фукса, в російсько-українського олігарха, теж його піарщиком. От на нього накладено візові санкції. Америка позбавила його права приїзду на свою територію, що дуже боляче, тому що для нього, тому що він мав виступати в частині цього сценарію Деркача і Джуліані по звинуваченню України та відбілюванні Росії від втручання в американські вибори 2016 року. Так, і навіть Тележенка зняли вже з борту літака, фактично. Строката доволі компанія, так, Луценко, Дубінський, Наливайченко, Олег Волошин, це опозиційна платформа «За життя», так, Тележенко. Я думаю, що в Україні просто народ вже заплутався, Рудольф Джуліані. Як все це пов'язано, на вашу думку? Давайте я буду якби вкладатися в якісь рамки, недовго казати, але Джуліані став жертвою дезінформації, плюс він був сам радий цю дезінформацію прийняти за правду і поширювати, тому що вона лягає в його концепцію. Ця концепція полягає в тому, щоб допомогти Трампу переобратися. І коли по черзі ці всі люди, як Луценко, як Деркач, Наливайченко, Волошин, Тележенко, Онищенко, ще одна людина, яка в цьому списку, але він і так вже не в'їзний в Америку. А хто ще? Колишній депутат Артеменко теж. Вони всі, Кулік, до речі, про Куліка ми теж не маємо забувати. Він, як це, до речі, не Це дивно, військовий балотується. прокурор, так? Колишній військовий прокурор, він балотується на цих місцевих виборах до Харківської міської ради від партії «Наш край». І Деркач був присутній на його висуненні в Харкові. Так от, всі ці люди, вони якби створили таку якби теорію змови, яка
полягає в тому, що це, значить, Україна втручалася в вибори 16-го року, і що чорна бухгалтерія є фейком, і що Байден в Україні, значить, отримував хабарі за те, щоб закрили справу Злочевського, і Байден ці хабарі як віце-президент отримав на рахунки своєї свого сина, його фірми Розумон Сенека. Ну, скажімо так, люди, які цей сценарій прописали, вони підібрали під цей сценарій якісь правдоподібні та брехливі факти потрошку і склали це в певну логіку для того, щоб це продати назовні. От, мені здається, що не дуже їм вдалося це продати, тому що ця історія, вона викликає сміх в Америці, а в Україні лише її успішно пропагандують два медіа-олігархи. Медведчук на своїх каналах і Коломойський на 1+1. Час від часу теж це просуває. Сергій, якщо є можливість Фейсбук відключити, щоб ми ці звуки не чули, то краще це зробити, мені здається. А хіба в мене є звук від Фейсбуку? Мені здається, що... Так, я у себе все повимикав. Окей, добре, йдемо далі. Але вся ця історія з Гантером Байденом, вона, мені здається, є доволі некрасивою. Та? Тобто син віце-президента отримує якісь шалені гроші від українського олігарха. Якось від цього все-таки запах дуже неприємний мені стоїть. І, до речі, ви говорите, що в Сполучених Штатах всі сміються. Я дивився дебати, які ви дивились дебати, там Трамп не сміявся з цієї історії. Він Байдену казав, що ваш син заробляє і в Москві, та дружина мера Москви йому там виплачувала якісь гроші, там по 3 мільйони. 3 мільйони, здається, там мова йшла доларів, так? А на Китаї заробляє і в Україні. Ви думаєте, що це справді там смішна така історія в Штатах? Ну, я не думаю, що ця історія має вплив на електоральні вподобання. От тому для американців це якби зараз ми сиділи, у нас були вибори президента України, і хтось би казав, що кандидат в президенти там допомагав якійсь політичній силі десь там в Ефіопії або десь в, не знаю, Індонезії. Ну, тобто, нас, як виборців, це найменше цікавить, тому мені здається, це якраз хибна ставка. Вона, ну, мені, знову ж таки, можна, я помиляюся, але для американців не справляє враження. А що стосується взагалі вчинку Хантера Байдена, то ніхто цей вчинок не схвалює, мені здається. Напевно, вже і він сам це не схвалює, але я не чув жодного аргументу на його захист. Звичайно, від республіканців немає їх, але від демократів теж. Всі цей крок засуджують, вважають помилковим. І от тут важливо, що якраз перед виборами дав свій звіт комітет Сенату, який очолює якраз республіканець. І вони не змогли набрати фактів про те, що цей батько Байден, віце-президент, втручався в інтересах свого сина, але вони назбирали дуже багато фактів, що всі американські чиновники вважали це неприйнятним, і попри наявність того самого сина Байдена в компанії Злочевська, в Бурізмі, все одно вони казали розслідувати цю справу, покарати Злочевського і так далі. Тобто не працює ця аргументація, яку так от зшили, знаєте, на ходу ці згадані товариші, і яких скеровує російська влада, як це стверджує Міністерство фінансів США. А як ви вважаєте, загалом розслідувати всі ці справи потрібно? Та, ну, от ви згадали про Злочевського, компанію «Бурісма». І, наскільки я чув, американська сторона вже ставить питання до української стосовно того, чи був підкуп у цій справі одразу після Революції Гідності, так, коли вже призначалися генеральні прокурори вже новою владою після Революції Гідності. І мені здається, що за таких умов українській стороні рано чи пізно доведеться давати відповідь на ці питання. Як ви вважаєте? Не знаю. Мені здається, що Україна має розслідувати свої злочини, Америка має розслідувати свої злочини. Це достатньо таке велике заблуждення про те, що чомусь американці мають розслідувати злочини, які вчиняли українці. І вони тільки те, що порушує американські закони, розслідують. Що стосується, чи буде розслідувати Америка це, ну, досі вона це не розслідувала. Ми бачимо, що воно жодного, я б сказав, наслідку немає юридичного. Саме щодо Байдена, сина його і так далі. Чому? Я думаю, тому що з точки зору американського закону вони нічого не порушували, вони ці гроші отримували, платили з них податки, і тому до них не можна застосувати
те покарання, яке було зроблено до Манафорта, який ці гроші приховував і не платив податки. Саме це йому інкримінували. Тому коментувати щось більше я не можу. Користуюся тут виключно логікою та американськими джерелами, які поки що, принаймні, жодних претензій по цій справі нікому не адресували, попри те, що ця справа вже достатньо давня. Тобто казати, що ну от зараз ні, а через місяць так, ну а які підстави, чому до цього нічого не робилося. Тому я особисто вважаю, що це історія для піар. Тобто це загалом все піар, велика піар-історія з конкретними цілями на виборах президента США. Але, повторюсь, думаю, що американцям це дуже мало цікаво. А як ви думаєте, а що це означає? Але українцям має бути цікаво інше, українська сторона справи. Тобто, власне, я про це хотів. Злочевський, де його робота в уряді Януковича, отримання ліцензій для компанії «Бурізма», потім використання влади для уникнення покарання. Ви знаєте, що був в часи Порошенка зроблений ну, такий ганебний вчинок, який якраз і викликав обурення і в Америці, і в Британії. Було спільно американцями з британцями арештовано 23 мільйони на рахунку Злочевського в Британії. І в часи Порошенка Генпрокуратура направила листа в Лондон про те, що немає жодних порушень закону з боку Злочевського, і цей арешт з грошей зняли. І нагадайте, хто тоді був генпрокурором в Україні? Тоді генпрокурором якраз був Віталій Ярема. І найбільш смішно, що цей Тележенко, якого сьогодні стало відомо, що позбавили американської візи, він був його радником тоді в Генпрокуратурі. Так, і Ярема вже після оприлюднення цих фактів, він сказав, що він вже не може згадати після там 5 чи 6 років, не може згадати, що відбувалося тоді, і не може коментувати дії прокурорів, які працювали над цією справою. А як ви вважаєте, поновлювати розслідування в Україні потрібно? По справі Бурісма, по Злочевському? А наскільки я розумію, ці справи не закриті. Вони паралельно розслідуються, і по Бурісмі був вже завершено навіть розслідування по одному епізоду. Це давання хабара 6 мільйонів доларів за те, щоб закрити іншу справу, яка якраз розслідується по Злочевському. Тому, ну, принаймні, в НАБУ я жодних планів закривати ці справи не чув. Думаю, що вони і далі будуть розслідуватися. Що стосується цих Яреми і його коментарів, то тут дуже цікава ще одна історія. Це слідство, яке було в Сенаті, вони допитували свідків, і серед свідків був Джордж Кент, який в 15-му році був заступником посла США, а зараз він є одним з високих чинів Державного департаменту, тобто в МЗС США працює. І він якраз пригадує, що коли Ярема був генпрокурором, і коли оцей арешт з грошей зняли, то він ходив до заступника Яреми, до його правої руки, іншого прокурора Анатолія Даниленка, і запитав, скільки ж заплатили Злочевський за закриття цієї справи, що дозволило йому зняти арешт з грошей в Британії. На що Даниленко зізнався Кенту, що це коштувало 7 мільйонів доларів. Але при цьому сказав, що це робили не ми, це не ми брали, а це попередник. Ще до нашого приходу. Так, це попередник. На попередника все скинув, але Кент це не повірив, сказав, що це неправда, бо саме за вашого керівництва прокуратурі якраз цей лист був написаний, який дозволив Злочевському вийти сухим з води в Британії. Тому загалом тут багато є, що слідство встановлювати в цій історії. І, ну, повторюся, є крім цього ще відома історія про зустріч Ігоря Кононенка, правої руки Порошенка, зі Злочевським в Австрії. І паралельно Злочевський постачав газ на склозавод, який належав Порошенку і Кононенку. І це вважалося, що це певна якби легалізація такого відкупного, щоб від нього відчепилися постачання цього газу. Ви знаєте, наскільки я пам'ятаю, в НАБУ залишилась одна справа по Бурісмі, тому що три справи було в Генеральній прокуратурі, це за часів Юрія Луценка, і він розповідав, на яких підставах вони закривалися свого часу. Так? По НАБУ залишається одна справа по Бурісмі, а взагалі от ваше ставлення по ефективності роботи самого НАБУ. Такі гучні справи, які от ми з вами знаємо, що вони десь є, і ми часто посилаємося, вони в НАБУ. А як ви вважаєте, наскільки вони результативно розслідуються з огляду на термін їхнього перебування десь в середовищі НАБУ? Ну, треба бути об'єктивним. Да? Я вважаю, що будь-який правоохоронний орган не буде викликати в суспільство задоволення, тому що
суспільство хоче максимальної швидкої результативної посадки, да, щоб всі... Це логічно, та? Розслідування принаймні. Це логічно, але ми ж все-таки, ну, маємо бути трошки якби більш поінформованими, так, і казати суспільству правду, що НАБУ – це не є орган, який саджає в тюрму. НАБУ – це навіть не є орган, який представляє докази в прокуратурі. Ні, я про розслідування говорю. Це НАБУ – це орган, який розслідує. І тут, перше, я вважаю, що будь-які правоохоронні органи можуть працювати краще. Друге, що стосується НАБУ, то їх спеціалізація – це топ-корупція. І тут в них є чим похвалитися в частині розслідування. Тому що ті прізвища, які зараз уже на лаві підсудних, або які втекли з лави підсудних за кордон не з причини, що НАБУ погано спрацювало. Такого ніколи не було в історії України, починаючи від Труханова, мера Одеси, Мартиненка, депутата, який був вже підозрюваний, коли був соратником діючого президента. Справа «Роттердам Плюс», яка зараз, на жаль, була закрита, але, сподіваюся, її поновлять. Це керівник регулятора енергетики, топ-менеджери Ахметова. Це суддя Вовк, якому підозру вручено, і його спільникам в цьому суді. Це історія, яка стосується, так нагадайте мені, Онищенка, який втік з України. Тобто, ну, там, той самий Злочевський хабар на 6 мільйонів. Ну, це все ж не вигадані, гроші ж ці не намальовані, не фантики, це реальні хабари, які намагалися дати, які можуть бути конфісковані на користь держави за вироком суду. Часто критикують, кажуть, що НАБУ отримує мільярд з бюджету, а не виправдовує цих грошей. Ну, тут дві помилки. Перше, НАБУ не є бізнес-моделлю, яка, знаєте, має бути в основі правоохоронного органу, тому що це неправильно казати, що правоохоронний орган має на себе заробляти, покривати своє існування. Це логіка порушена. Так само давайте, що Міністерство культури на себе пихає, заробляє і давайте те, що на них те, що заробили. Чи Міністерство охорони здоров'я? Ні. Сергію, я перепрошую, мені здається... А друге, тут... це гроші, які вони змогли зібрати. В бюджет вони зібрали по заставах, по тим самим Альперіну та цьому Микитасю, депутату, до речі, теж, якого вони переслідують. По Укрнафті більше 600 мільйонів гривень компенсації по безнадійним боргам в Укрнафту. По Запоріжжя Обленерго, державна теж компанія, більше 300 мільйонів гривень компенсація в бюджет. По Злочевському 6 мільйонів доларів арештованих, які можуть піти в бюджет. Тобто, ну, вони набагато більше повернули державі, ніж на них було витрачено. Я погоджую, що немає бізнес-логіки, мовляв, ось тобі пістолети крутись, як в анекдоті, так? І НАБУ – це не бізнес-структура. Я думаю, тут логіка в іншому, що ми багато років з вами чуємо, говоримо і викриваємо про те, що в Україні потужні корупційні схеми, і там обертаються шалені гроші. Лише по митниці експерти називають там 6 мільярдів доларів на рік, які втрачає держава. Так? Тому тут логіка в тому, що у нас є антикорупційна інфраструктура, і її ефективність полягає в тому, що ми, коли у нас починається ковід, ми не робимо такі круглі очі і кажемо, у нас немає грошей. Та гроші є. Але треба, щоб вони були в бюджеті, а не там в чиїхось приватних кишенях, якщо йдеться про корупційні схеми. Ви точно пильно стежите за всім, що відбувається у нас з антикорупцією. Ми зачепили цю тему, коли, здавалося, була чудова нагода у нас після Революції Гідності. Ми зараз говоримо і там згадуємо Злочевського і все таке інше. Одним словом, була нагода довести, що влада Януковича, довести гасло Майдану, геть бандитську владу і все таке інше. А як ви вважаєте, це сталося? Якщо ні, то з яких причин? Чому? Ну, боротьба з корупцією – це безкінечний процес, як вічний, знаєте, вічний двигун, який має постійно працювати. Тут немає завершеності цього процесу, але давайте дивитися об'єктивно. Масштаби схем зменшилися. Фігуранти, які під слідством, збільшилися масштаби цих фігур, так? Конкретних схем, на які вказують, що там Порошенко отримав інтерес, ми пригадати можемо. Роттердам Плюс, Укроборонпром. Зеленського немає його Роттердам Плюсу чи Укроборонпрому, де ми чітко можемо вказати, що там 95-й квартал став фірмою-прокладкою при постачанні газу на Одеський припортовий завод або експорт, не знаю, титанової губки. Ну, немає цих фактів. Так само, як немає фактів, щоб вказували на корупцію там в оборонній галузі. Так? Суттєві зміни відбуваються. В Укрзалізниці відбуваються суттєві зміни. Укрпошта вже майже реформована в цьому сенсі. Тобто багато державних компаній
число державних компаній, де відбуваються ці зміни, збільшується. А там, добре, є Центренерго, де ми не задоволені цими змінами. А значить, далі треба продовжити тиск і вимагати змін в менеджменті, покарання винуватих. Але, повторюся, корупція, вона є у всіх країнах. Я тут не є адвокатом корупції, просто намагаюся бути голосом здорового глузду і казати, що якщо ми відключимо емоцію і подивимося на 10 років останніх, то фрази, що зараз так крадуть, як ніколи не крали, нечувана корупція, і це абсолютний повний, знаєте, піпець, як кажуть в народі, ну це неправда. Це ж очевидно неправда. Просто корупція стала публічним явищем, про нього більше не замовчують і не говорять тільки на форумах в інтернеті, як було в часи Януковича. Але це постійний предмет політичних дебатів, да? Скажімо, наукової мови. Тобто, звинувачуючи до нього в корупції, політики заробляють навіть бали на цьому. А це значить, що часом навіть відбувається, ну, певна дискредитація самого явища боротьби з корупцією, тому що просто звинувачують в тих діях, де навіть немає і неможливо встановити склад злочину, наприклад. А суспільство думає, ага, щось сталося, нікого не покарали, значить, знову корупція на найвищих, не знаю, там, масштабах і швидкостях несеться по всій Україні. Це, очевидно, не так. Тобто динаміка є позитивною. А от суспільство часом ведеться на дешеву таку маніпуляцію, яку просувають в першу чергу антиєвропейські сили. Мається на увазі канали того самого Медведчука і, на жаль, Коломойського. Бо в Коломойського канали раніше були набагато більш об'єктивні. А як ви вважаєте, нинішня влада використовує схеми попередників? Та? Ми про попередників з вами вже згадували. Ну, зокрема, просто це як приклад, я там історію з митницями, з митницею розповів, так? І, ну, чи є використання всього того напрацьованого раніше, коли просто змінюються люди на потоках? Ну, я так скажу, що митниця, вона була корумпована і буде ще тривалий час корумпована. Але питання в тому, куди ця піраміда веде? І от тому, що я переконаний, що ця піраміда не веде до Зеленського, але вона продовжує існувати, і вона, знаєте, саме в такому керованому процесі. Тобто є регіональний, мені так, знову ж таки, повторюся, здається, такий регіональний, да, потолок цієї корупції, яка існує. І часом ми маємо теж не тільки казати про корупцію на митниці, але бути чесним суспільством, що якщо ми хочемо, щоб в нас не було корупції на митниці, ми маємо бути готові платити, наприклад, за мобільні телефони, за їхнє там розмитнення, справедливу ціну, яка має йти в бюджет. А коли це люди чують, вони кажуть, ми не хочемо цього робити, ми краще завеземо і купимо десь в магазині, там, де походження цих телефонів за інвойсами, це тапочки для сауни або трубочки для коктейлів, так? Тобто за те, що завозиться за найнижчими митними платежами, а справжня дорога техніка не фігурує в цих інвойсах. Треба бути готовим до того, що доведеться платити більше. Але суспільство, я думаю, наші глядачі, що самі собі поставлять таке питання, не всі скажуть, що я готовий, щоб з мене почали. Скажуть, нехай почнуть інше, а там я десь, може, долучуся. То, а так не буває. Воно має бути одночасно і скрізь. Тобто не вистачає у нас того, що називають комунікаційним зв'язком, та немає просто пояснення людям, що якщо так далі буде працювати, то нормальної економіки ми не побачимо. Ті ж самі мобільні телефони у нас Samsung і Apple ніколи виробляти чи хоча б збирати не будуть. Ну, як в Росії, наприклад, Samsung і LG збирають телевізори. Для чого? Тому що зараз. Тому що через кордон нам все це везуть практично безкоштовно і не сподівайтеся ані на робочі місця, ані на те, що у нас буде якась пожвавлення в економіці, купуйте просто за дешево мобільні телефони. Не вистачає цього пояснення людям, що чи ви хочете жити в сучасній країні, чи користуватися дірками на кордоні, можливо, тоді б у нас якісь ментальні зміни відбулись би в голові, як ви вважаєте? Ну, я, по-перше, не хочу такого утопізму, тому що сучасний світ і виробництво тієї самої електроніки – це не те, як було в Радянському Союзі, завод «Електрон» у Львові, знаєте, де робили телевізори «Електрон». Це зараз величезні навіть не фабрики, а міста, фабричні міста, де на одному фабричному заводі виробляють і Samsung, і Apple фактично на сусідніх конвеєрах. І це переважно в Китаї робиться. Тому що Китай став
першим, хто запропонував таке комплексне рішення. Так само і телевізор робиться на цьому ж заводі, і ледь не там наполовину автомобіль виготовляється на цих заводах електроніки. В нас є такі прототипи, на Закарпатті, наприклад, є заводи, де виробляють багато електроніки, мікросхем, чіпів. Називається компанія JBL, наприклад, одна з них. Там, наприклад, виробляють кавоварки Nespresso. Наприклад, от те, що в світі йде як Nespresso, воно переважно вироблено в Україні, але ми навіть про це не знаємо, тому що воно йде на світовий ринок. І в Україну потім приїжджає не з Закарпаття, а з логістичного центру, який десь знаходиться в Європі. Там виробляється купа комплектуючих для автомобілів. Так само в нас Леоні, наприклад, для автомобілів були виробничі потужності, створені багато років тому. Японська Фуджікура створювала завод в Тернопільській області. До речі, я не знаю, який зараз статус, але коли вони створили, виявились парадоксальні речі теж. Японці вклали гроші в завод. Завод з виробництва автомобільної електроніки. Але в них прорахована економіка була в японців, певна. Але місцеве населення, яке, по ідеї, мало йти на цей завод працювати, воно для себе порахувало, що їм простіше їздити на заробітки в Польщу і там отримувати, ніж працювати в Україні на заводі Фуджікура японському. Вони будуть більше отримувати в Польщі. І перша причина. А друга причина ще більш страшна. Люди порахували, що якщо вони підуть на Фуджікуру, на японський завод, будуть отримувати зарплату, вони втратять субсидію. І таким чином в нас є вже певна така ментальна, ну, якби сказати, патологія, да, що от субсидії людей часто мотивують до того, щоб офіційно не влаштовуватись на роботу, щоб офіційно не працювати, а поїхав за кордон. Ти офіційно в Україні безробітний, працюєш за кордоном, субсидія тобі нараховується. Ну, якби людина, тут звинувачувати людину не можна, бо вона крутиться як може, і засуджувати не можна. Але як політично, да, як масштабно, якщо про це подумати, то це дуже небезпечні речі. Ну так, ну просто якщо ми з вами так ухилилися в економіку, але я розумію чому, тому що вона також пов'язана і з корупцією, і з контрабандою. Якщо ми з вами зайдемо в будь-який гіпермаркет і подивимось виробника сучасного телевізора, значна частина з них буде саме з Російської Федерації. І я розумію чому, тому що дірявий український кордон передбачає поширення цієї продукції абсолютно вільне. Та? За таких умов великі корпорації навряд чи будуть розміщувати у нас свої виробництва. Ухилилися виконання. Додана вартість цього виробництва в Росії мінімальна. Ми маємо розуміти, що головне, якщо ми купуємо там телефон, от, наприклад, так, то його там собі вартість як виробу, не знаю, $200, а коштує він 1000. І $200 це з цих 200 платиться на завод, який це збирає, я не знаю, 80, да? І решта 120 – це комплектуючі. А от решта 800, тобто, ну, зрозуміло, да, 1000 коштує в магазині, собівартість 200, завод, який це збирав, отримає з цих 200 собівартості, ну, $80, да? Решта 120 – це комплектуючі. А решта, оце $800 – це авторські патенти, винаходи, ноу-хау, реклама, бренди і так далі. Тобто головне в сучасній економіці, хто забирає ці гроші, це власник бренду. Тому якщо це завод Samsung, то Росія з вартості телевізора там, не знаю, за $1000 забере собі, ну, не знаю, $50, можливо. Тому треба розуміти, що це теж не є рішення проблеми для Росії. Це, можливо, логістично їм зробити. Сергію, так, забирати. Ухилились в економіку, але це питання технологічного розвитку, тому що країни набувають технології. Китайці, ви пам'ятаєте, з чого вони починали, яку елементарщину вони виробляли? Їх напакували технологіями, їх напакували знанням маркетингу, як пробиватися на світові ринки, і вони його захопили. Так? Тому це не лише питання напряму грошей, це питання загалом розвитку країни, це перше. Друге, це все-таки створення робочих місць. І третє, податки ці підприємства все одно сплачують в країні. Тому я би пропонував не мінімізувати значення інвестицій, про які наш уряд завжди кричить і говорить, що ми зробимо все, щоб до нас прийшли інвестиції. Мені здається, це проблематично зробити за нинішніх умов в зв'язку з тим, що, про що ми з вами щойно говорили. Ну, можна прокоментувати це? Так, будь ласка, будь ласка. Ну, я коротко спробую. Тобто, звичайно, ніхто ж не проти, щоб такі заводи виникали в Україні. Але якщо ми, ну, критично подивимося, то ці заводи з виробництва телевізорів, я, чесно, навіть не знав, що вони є в Росії.
ну, вони явно не створили в Росії якусь наукову революцію. Технологія виробництва достатньо відома. Так? Тут питання лише там, стартових інвестицій, бренду, безпеки, там, розкрученості і так далі. І, чесно кажучи, мені здається, Росії нема сенсу вигадувати свій телевізор. Так само, як вони свого часу намагалися свій мобільний телефон створити, і потім поховали цю мету. Тому що цей ринок вже розподілений, Росії нема сенсу. І нам нема сенсу свій мобільний телефон вигадувати, там, гапачок чи козачок, там, і продавати його під брендом Made in Ukraine. Ні. Ми маємо просто знайти свої спеціалізації, і в валовому внутрішньому продукті ключовим не все одно виробництво цих телефонів не будуть. Буде важке машинобудування, якщо нам вдасться запустити нарешті його там, авіабудування. Корабелобудування, там, енергетика буде велику складову становити. На жаль, багато буде експортно-орієнтованих сировинних галузей. Треба створювати виробничі переробні потужності, щоб експортувати не просто пшеницю, а борошно, або навіть вироби так, з борошна. Так само не акатиші, а плаский прокат або метал в певній формі. Тобто це великі промислові об'єкти, які будуть виробляти продукти з доданою вартістю. Тому я, скажімо, ну не проти, щоб мобільні телефони або телевізор збирали в Україні, але це не вирішить питання кардинально, і це не стане при всій повазі поштовхом. Поштовхом може стати віртуальні технології, IT-сектор і так далі. Це реально. Поштовхом може стати нові технології там, сільського господарства, підвищення врожайності, можливість збирати два урожаї за рік і так далі. Це теж певне велике ноу-хау. Тому казати, що аграрна держава в сучасних реаліях – це колонія, це не завжди так. Зараз аграрні держави є дуже, ну, скажімо, теж успішними. Дефіцит продуктів в світі буде зростати. Буде боротьба йти за ефективність використання землі, за те, щоб продавати, знову ж таки, не напівфабриката, кінцеву продукцію. Оце це має бути фокусом. Я думаю, що тут нам якраз є і на що спертися. А може машинобудування, наприклад, проблема. Авіа, от що робити з українськими Антоновими, це велике питання. Як можна продати їх в світ, якщо ти сам їх не експлуатуєш в Україні, дуже складно. Ніхто в тебе не купить. Літаків готових нас немає. Щоб їх почати виробляти, це мільярди. Стоїть на стапелях заводу Антонова Ан-178, новенький. Я сподіваюся, що його обладнають імпортною авіонікою, наприклад, американською. Це для Перу, якщо мені пам'ять не зраджує. Для Перу, та й мене здивувало в катастрофі нашого, ви погодитесь, застарілого Ан-26 із загибелью курсантів і екіпажу, що люди літають на літаках виробництва 70-х років. Хоча цілком, я думаю, що держава могла б зробити замовлення і оновити парк, принаймні, для авіаційних університетів. Ну, подумайте, то ніхто ж не проти, але якщо ми порахуємо, скільки це коштує грошей, це коштує мільярди доларів щороку. І цих мільярдів в нас надрукувати ми їх не можемо. І якщо ми, ніхто, повторюсь, я ж тільки за, але якщо б ці інвестиції направити туди, тоді їх не буде на інші потреби. Я чесно сказати, на жаль, нікому українське авіабудування, за великим рахунком, крім креслень і інтелектуальної власності, в світі не потрібно. Те, що намагається зробити Китай з Моторсіччю, просто вони купуються, щоб їх завод не цікавить, їх цікавить ноу-хау і ці технології, які є на Моторсіччі. Тому Україна має знайти спосіб, як запустити авіабудування, але при цьому, поки ми самі в Україні не будемо купувати, наприклад, для внутрішніх авіаліній, я це не уявляю. От вдумайтесь, наприклад, Укрзалізниця, і нам пропонують купити локомотив, який вироблений в одному екземплярі в Румунії, наприклад. Ну, ми не купимо це, ми підемо купимо в Альстом французький або Сіменс німецький, бо там їх тисячі, там є гарантійне обслуговування, там є запчастини, там є досвід і технології. А купити один локомотив в одному екземплярі – ні. Так само літак. Перу купили, я вам чесно скажу, ну, за це треба їм ще і пляшку поставити, можливо, такому в певному гіпертрофованому вигляді, за те, що вони на це погодились. Тому що це, ну, велика нам комплімент, що вони це зробили. Ну, до речі, про Укрзалізницю ви все одно згадали. Та я колись їздив потягом Сапсан. От чисто моє відчуття, це ж українське виробництво, та Крюківський завод. Тарпан, Сапсан це в Росії їздить. Тарпан, так?
А мої відчуття, чисто от як споживача, як пасажира, мені навіть здалося, що він комфортніший за корейський Hyundai. Таке у мене було відчуття. І з точки зору дизайну, і розташування, і там, знаєте, всі ці розеточки під мобільні телефони, все продумано. Це українське виробництво, і в зв'язку із цим, я скажу вам одразу, пане Сергію, що у нас несподівана, як на мене, розмова. Ми пішли в економіку, але мені здається, вона є цікавою. І в зв'язку із цим, знаєте, ви говорите, що нам не потрібно винаходити там український телевізор, калькулятор. Воно звучить все, звісно, з іронією. Я все це чудово розумію. Можливо, навіть немає сенсу розробляти український літак, бо є ж Ербаси, є Боїнги. Я думаю, що якраз з літаком ні, тому що це те, що в нас є радянський спадок. Якраз сила в тому, щоб спадком правильно скористуватися. І літак ми маємо довести до ладу. Я між іншим згадаю, що бразильці дуже активно просувають на світовому ринку свої Embraer літаки. Так, але в них величезний внутрішній ринок. В них це Embraer, це продукція. Але це державна політика замовляти на держави власного виробництва ті ж самі літаки. Ну тоді треба, але повторюсь. Я не хочу, щоб наш глядач подумав, що от Лещенко чмирить Україну, або він не хоче, щоб наші авіабудування там було, або щоб ми калькулятор український видобули. Якби в нас був друкарський верстат грошей, які надрукують, скільки нам треба, і не буде гіперінфляції, то, звичайно, треба і літаки, і кораблі, і калькулятори. Але якщо в нас є обмежений ресурс, ми маємо там певний час, напевно, інвестувати в будівництво доріг, а потім запускати виробництво літаків. Так? Тому що кількість грошей, вона є у нас обмеженою. І, ну, на жаль, намагання всі України залучити інвесторів на Антонов ще з часів Кучми закінчилися фіаско. Їм немає сенсу йти, якщо в них є в Європі Airbus, який є конкурентом. І коли Кучма, я пам'ятаю, це парадокс, але я пам'ятаю 2000 рік, 99-й, коли Кучма казав, що Ан-70 ми пропонуємо, беріть для НАТО. НАТО каже, нам треба, щоб це було спільно з виробництвом з Airbus. А Airbus сказав, нам не треба, в нас є конкурент, Геркулес, здається, чи що вони тоді виготовляли, чи це був Боїнг. Ну, одним словом, конкуренція тут дуже жорстка. І, це американський. Треба бути свідомим, що ми потрібні тільки нам, при всій повазі. Я от зараз ми цю тему завершимо. Я не знаю, наскільки коректні якісь порівняння з Південною Кореєю, але в їхній історії, недавній, між іншим, також було, знаєте, така боротьба концепцій, коли їм казали, слухайте, ви не винаходьте свої телевізори. Ви не розробляйте свої мотори для автомобілів. Ну, тому що поруч з вами Японія, а далі Сполучені Штати, Європейський Союз. Китай ще не був тоді на такому достатньо високому технологічному рівні. Китай тоді ще не згадували. Так? Корейці в цю теорію свого часу не повірили і почали робити все. От у мене зараз монітор, здається, корейського виробництва. У вас, можливо, телефон, я бачу, він теж корейського виробництва. Ні, у мене китайський телефон. Китайський. Бути голосом здорового глузду. Наш глядач може мене сварити і казати, що я не адекват. Але я вважаю, що ми маємо спиратися не на виключення з правил, а на правила. От, на жаль, Корея – це виключення з правил. Китай – це виключення з правил. І виключень з правил в світі є багато, але коли ти кажеш про виключення з правил, ти маєш розуміти, що це все відбувається в контексті історичному, в контексті фінансовому, в контексті заповненості ринків. Тобто, коли Корея це починала робити, вона пішла шляхом створення олігархічних конгломератів, грубо кажучи, чоболи, так? Чобол Samsung, чобол LG, чобол Hyundai, чобол Daewoo. І власники цих чоболів кінчають життя самогубством, сідають в в'язницю і так далі. Тобто це була олігархічна корупційна модель. Українець каже, нехай так би було, але це було в певний історичний контекст. В сучасному світі такі, на жаль, підходи вже не спрацюють. Росія намагається наслідувати цей підхід корейський, і вона буде от саме в цій частині приречена на поразку. Це вже час таких підходів минув. Україні треба, мені здається, ну, дивитися більше не на виключення з правил, а саме на правила. Так? І там Польща – це не виключення з правил, це певною мірою правило. От Польща зробила, як треба, поваренній книзі. Да? От, рецепти в книзі, вони зварили свій борщ по рецепту. Тоді як Корея робила не по рецепту, а вона своїм шляхом шла. А от нам треба дивитися на рецепт борщу, яким багато країн пішли, але історичний контекст теж важливий. Ми пропустили момент, коли
вагому частину валового внутрішнього продукту могли становити малі середні підприємства, як це в Польщі. На жаль, у нас олігархічна модель тепер. І через 30 років незалежності руйнувати олігархічну, ну, треба багаторічні, цілеспрямовані і дуже сконцентровані зусилля на це, розумієте? І вас на кожному кроці будуть за це мучити, тому що Ахметов або Коломойський, або Фірташ, вони ж не будуть дивитися, склавши руки. В них є медіа, депутати, прокурори, є судді, вони будуть вас атакувати за це. І тому ну, історичний шанс не втрачений, але критичне розуміння, що це зробити за один штрибок, ну, теж неможливо. Я думаю, що такий наївний крок. Я вважаю, що, наприклад, от при всьому-всьому, я вважаю, що історичний момент це був 14-й рік, тому що на фоні війни, на фоні анексії, на фоні глобальної кризи можна було робити настільки непопулярні речі, що це прийняло б і суспільство, і олігархи. Так. На жаль, Петро Олексійович цим шансом не скористався в повній мірі. Зараз таких можливостей менше, але вони все одно залишаються, і я хотів би, щоб влада ті менші можливості все одно реалізовує. До речі, в Південній Кореї, оскільки ми з вами це згадуємо, там же сідають до в'язниці не лише президенти корпорації, а й президенти країни. А це вже до питання про ефективність антикорупції. Президенти країни сідають в Кореї до в'язниці за хабарі, які вони беруть у президентів корпорації. Саме так це сталося останнього разу. Так, компанія саме. Samsung, та сама, яку ми згадували, вона фігурує в цьому розслідуванні. Я ще хотів вас запитати, чи могли б ви назвати успішну аграрну країну, чисто аграрну країну, але вже не буду, тому що ми далі зав'язнемо. Ну, дивіться, Бразилія та сама, вона є дуже успішною аграрною країною, і на відміну від України, в Бразилії є 2 урожаї, можливо, вони колись вийдуть на 3 урожаї на рік, і вони для нас будуть конкурентом через якийсь час на глобальних ринках. Вони вже є, але, скажімо, вони виростуть за межі свого регіону і будуть конкурувати на наших ринках, де ми зараз постачаємо. Але Бразилія, пане Сергію, але Бразилія не є. Аграрні країни зараз в сучасному світі, це ж не плуг тягнути коняку, розумієте? Зараз поле обробляє комбайн, який згодом буде роботизований, розумієте? Навіть не треба буде людини, що там сиділи. Вже безпілотні технології, вже навіть в Україні вже використовують безпілотні. Так, і вже в Україні. Тому аграрний бізнес, це згодом, це буде теж великий хай-тек. На жаль, ми не уникнемо генної модифікації, цього теж не треба боятися, треба розробляти ці технології. Генна модифікація вже багато років існує там, де навіть ми не підозрюємо цього. Треба розробляти. У нас є свої сильні сторони, навіть там для малого середнього бізнесу. Та? Це експорт наших послуг, тобто коли до нас приїжджають, робити те, в чому наша приватна медицина виявилася сильною. Це, наприклад, косметологія, це операції на зорі, це стоматологія, це пластична хірургія там, жіночого тіла. Так? Тобто тут це може стати однією з фішок України, де приватний бізнес в Україні збудував потужну інфраструктуру. На власному досвіді я робив операцію. Зараз стоматології їдуть іноземці, наскільки мені. Так, до нас, ну, от я робив операцію по зору. Там в готелі конвеєр з іноземців, які приїжджають з Америки, вони за тиждень тут роблять стоматологію і зір. Їм це покриває страхова. Вони це роблять втричі дешевше, ніж в себе на батьківщині. Це правда? Це так. Хаб може бути регіональний. Туреччина таким шляхом іде. В Туреччині є сильна база косметологічна. Наприклад, ринок Південної Кореї може бути для України досяжний саме в косметології і в хірургії пластичній. Бо люди східної зовнішності хочуть розширяти очі. Україна може цим шляхом іти, знайти свої пріоритети. Іншим пріоритетом може бути там медикаменти. У нас є потужна фармацевтична база. При всьому скепсисі в нас є багато фармзаводів. Це значить, треба інвестувати в ці технології, виробляти українські ліки, сучасні, які будуть на світових ринках сприйняті. Ну, про IT, знаєте, хтось, якщо не згадає, то це вже буде там лузерство. Звичайно, IT треба розвивати, технології, віртуальні, реальні, кіберспорт, віртуальні там штучний інтелект, ну, тобто все це очевидні речі. Але казати, що ми маємо прийти до українського телефону, мені здається, все-таки от, ну, це буде достатньо складна і тупікова гілка розвитку. Треба знайти те, в чому ми вже зараз маємо стартові базові конкурентні переваги. Так, ну я єдине, що скажу, що Бразилія не є аграрною країною, от виключно аграрною країною. Ми з вами згадували Embraer, які виробляє Бразилія. Це літаки, які поширюються в усьому світі. Звичайно, але Бразилія видобуває дуже багато нафти і газу, між іншим. Так? А і я думаю, знаєте, я коли їду Баварією,
і дивлюся на їхні нескінченні поля кукурудзи в Баварії, я розумію, скільки нам в голову вкладають неправильної інформації про те, що є країни постіндустріального світу, країни моторів, мерседесів, електроніки і все інше. А та ж сама Баварія є аграрною, розумієте? Хоча там виробляють BMW, правда? Погодьтесь. Ну, дивіться, от на прикладі залізниці видно парадокс, тому що в Укрзалізниці вантажні перевезення є набагато більш потомою в вагу складають, ніж в Європі. Тому що в Європі не перевозять стільки сировини залізниці. Тому що їм не потрібно стільки сировини, тільки тому, що в них за межі Європи вже давно винесені ці великі виробництва. Так? Вони експортують, готовий вже півфабрикат. Їм не потрібно залізниці перевозити стільки всього. Тому там багато більше там, дорогами теж перевозиться. Ну, я б сказав так, частково, тому що Європа вже втрачає цю функцію виробника, а вона стає, в них головна функція – це продавець інтелектуального продукту, інтелектуальної власності, тобто ноу-хау, яке потім виробляється в країнах третього світу. І нам треба не пробувати стати країною третього світу, де б збирали мобільні телефони, а все-таки вигадувати ті технології, які нас зроблять конкурентними в першому світі, хоча це дуже складно, але все ще можливо. До речі, зараз в зв'язку з поширенням COVID-19 уряди країни в Європі і в Сполучених Штатах працюють над поверненням виробництва своєї країни, тому що вони відчули, наскільки вони залежними є від Китаю. Та? І вони зараз такі стратегічні програми готують, і це для них важливо. Ми з вами, справді, це для мене несподівано. Ми так багато говорили про економіку, але це теж, мабуть, класно. Друзі, підписуйтесь на канал. Багато міфів, які, мені здається, варто пояснювати і розбивати, навіть якщо ці міфи часом будуть неприємними. Або, можливо, ці заблуждення, вони є щирими, але їх треба теж зупиняти. Підсумовуючи зараз цю тему, можливо, нам якоїсь здорової амбіції не вистачає. Ми зупинились і зациклились на тому, що все Україна аграрна країна. Вирощуйте, да, безпілотні технології, зв'язок із супутником, GPS-навігація, все це буде, це вже все є. Це не наш винахід, він вже працює в Україні. Вже наші компанії, агрохолдинги все це закуповують. Так? А можливо, цього замало для нашої країни? Зараз дуже коротко, щоб ми не заглиблювалися. Чому? Тому що ми зараз торкаємося величезної теми розвитку країни, програми цього розвитку. Так? А тут все, воно все докупи. І боротьба з корупцією, тому що гроші на все потрібно. Я скажу так, що компанії на кшталт McKinsey за такі плани, так, якою має бути Україна або подібна країна, отримують гонорари там, 10-20 мільйонів доларів, щоб правильно це прописати. Тому ми в ефірі це зробити так не зможемо. Ми можемо просто робити певні свої... Справа McKinsey, це наша з вами справа. Це не справа McKinsey, це наша... Ні, а це питання, це насправді не треба, скажімо, тут проявляти сепаратизм націоналістичний. Тут питання в тому, що це роблять спеціально навчені люди з спеціально навченими там підходами, освітою, і те їхні моделі не спрацьовують. Те, що ми зараз накидуємо в ефірі, це наші думки, наш досвід, наша начитаність, але все одно це не є там. Ми не здатні так просто сказати, знаєте, що нам треба закинути там вирощування кукурудзи, вирощувати картоплю, наприклад. Або видобувати... Я ж не кажу про те, що треба закинути вирощування. Ні, я кажу, що в нас є свої переваги, які є природнього походження або завдяки людським якостям у світі. Я більше думаю, я навів приклад Німеччини, яка і BMW, і Mercedes, і Volkswagen виробляє, і вирощує ту ж саму кукурудзу. І це абсолютно гармонійно в одній країні. Я б не радив в Україні шукати, наприклад, там спосіб виробляти таврію, да, зробити таврію ще там на 5 поколінь освіжити і знову. Але Україна може займатися виробництвом, наприклад, там акумуляторів, так, акумуляторів для електромобілів, тому що в нас є літій, який ми можемо поставити на масштабні виробництва. Це будуть теж інтелектуальні виробництва. Але хто зараз володіє українським літієм? Я достеменно сказати не можу. Мені здається, що в часи Порошенка ходили чутки, що начебто Аваков отримав якийсь інтерес на цьому ринку через своїх людей, але я можу помилятися. Питання, не до речі, хто, я не знаю хто, але от знайти свої ніші, це, напевно, от
те, що коштує 20 мільйонів доларів від McKinsey, розумієте? Знайти, от в чому ти як країна будеш успішний в перспективі 50 років. І в телефоні, я от, чесно, ну, думаю, навряд чи. А от наповнені телефону – так. В аплікейшн, які там будуть стояти згодом. В акумуляторі для цього телефону, напевно, так. В продукції там, сільського господарства, напевно, так. В технологіях, біотехнологіях для продукції харчування, напевно, так. Тобто ми маємо не думати, щоб нас збирали телевізори Samsung, а думати, як нам завдяки нашим технологіям аграрним вирощувати штучне м'ясо, наприклад. Або як нам завдяки аграрним технологіям виходити на 3 урожаї в рік. Як нам будувати вертикальні ферми, тому що потреба, повторюся, в продуктах буде зростати в світі, і ми маємо цю нішу тримати, принаймні, за собою. Я б сказав, так треба йти. Ви мені просто не залишаєте можливості, щоб я оцю тему змінив, тому що, знаєте, вертикальні ферми, штучне м'ясо – це для країн, у яких немає земель, у цих знаменитих українських найкращих в світі чорноземів. От коли японці говорять про вертикальні ферми і про штучне м'ясо, я розумію, чому вони це роблять. А коли ми говоримо про натуральний продукт і світові заявляємо, так, а ви хочете не пластмасою снідати чи вечеряти, а справжнім м'ясом, та, чи справжніми овочами, так оце наша перевага конкурентна. Ну, бачите, які глибини ми з вами занурилися. Якщо вже зовсім хочеться про це поговорити, я думаю, що в перспективі 50 років, наприклад, яловичина або говядина, вона буде зникати в силу того, що парниковий ефект, який створюють корови, вони за своїм впливом, ну, це головний знищувач клімату на планеті, насправді, в тих промислових масштабах, як ця говядина, яловичина виробляється. Тому до штучного м'яса в перспективі 100 років людство прийде. І тут Україна вже має зараз думати, як ми зможемо в цій ситуації вирулити. Погоджуюсь. Тому що, якщо далі яловичини йти такими ж масштабами, то ми просто втратимо клімат, ми знищимо планету, розумієте? Я погоджуюсь. Бачите, я не завжди сперечаюся. Я інколи погоджуюсь. Ще й тому, що тут існує і моральний аспект. Мабуть, їсти братів своїх молодших, мабуть, це теж не дуже добре. Ну, і буде освіта, буде альтернатива. Або їсти білок через насікомих, так, кузнечика, лічинки або штучне м'ясо. Тому що, повторюся, промислове виробництво м'ясопродукції в перспективі 100 років буде абсолютно іншим. Але і Україна має бути готовою до того зараз, щоб не сталося як з Укртелекомом. Знаєте, нам свого часу за нього пропонували 5 мільярдів, коли в 90-х роках тут стояла черга Deutsche Telekom, голландський KPN, австрійський телеком. Ми не продали, а через 10 років він вже був нікому не потрібен за мільярди. Його Янукович тоді купив, невідомо навіть для чого, напевно, щоб інтернет якось запустити цей 3G, тільки з однією ліцензією, продаючи доступ до 3G іншим. Тобто, але тому, от, щоб не сталося як з Укртелеком, розумієте? От в чому мене занепокоєння. Тому треба думати про ці перспективи вже зараз. Але й ви, мабуть, погодитеся, що споживати природні помідорчики – це приємніше, ніж пластикові. Це може бути нашою перевагою. Це я сперечатися не буду, але... Сергій, все, закрили економічну тему. Та, ви багато разів згадували відомі прізвища. Ахметов, Фірташ, Коломойський. У мене є така газета. Та? Я не те, щоб я не рекламую, просто вона мені потрапила сьогодні в руки. Та? Тут зображено Янукович, Ахметов, Фірташ. Хто тут? Треба показати на камеру. Клюєви та Юлія Тимошенко і Ігор. На камеру покажи, будь ласка. Будь ласка, ось показую. Це Київпост, останній номер. Це останній Київпост. І цей Курченко, младоолігарх, там фігурує. Сергій Курченко, здається, його та звати. Департамент фінансів Сполучених Штатів, це як він, Фінцен, та називається, скорочено. Це, іншого слова, фінансова розвідка США. Фінансова розвідка США звернула увагу на відомих в Україні людей. І йдеться про те, що фінансова розвідка, вона досліджує такі сумнівні фінансові операції, та, і вивчають, що за цим може стояти. Чи це є відмивання грошей, чи якась інша нехороша діяльність. Як ви вважаєте, наскільки це серйозно може торкнутися, ну, знову таки, відомих в Україні осіб? Треба пояснити, про що йдеться. Йдеться про те, що журналісти з консорціуму розслідувачів міжнародних отримали доступ до записів, які їм злили з фінансової розвідки США про сумнівні транзакції.
скажімо так, факт, що ця акція, переказ, транзакція була сумнівною, те, що не значить, що вона була незаконна. Тобто, це значить, що до неї треба додатково було увагу приділити. Тому з усього масиву, з цього, ну, якби антизаконними не всі транзакції є. Друге, про що теж йдеться? Йдеться про те, що будь-який переказ в американських доларах, навіть якщо я переводжу зі своєї картки на вашу картку, і ми сидимо в сусідніх будинках в Києві, ці гроші йдуть спочатку на кореспондентський рахунок мого банку на території США, і потім з цього кореспондентського банку на території США з рахунку мого банку йде уже до вашого банку. Тобто всі транзакції в доларах по світу йдуть через США. І тому ці транзакції, які переводили згадані українські олігархи, вони були в доларах, і вони привертали увагу американських фінансових органів як сумнівні. Вони не були визнані незаконними, були визнані сумнівними. Це, я б сказав, ну, матеріал швидше має моральну ознаку. Тобто це вказує на те, що в світі багато грошей сумнівного походження. Україна є лише однією з сотні країн, які досліджували ці журналісти. Українські правоохоронні органи, ну, мали б вивчати ці транзакції, і частина з них, можливо, могли б лягти там в розслідування по Приватбанку Коломойського, додаткові якісь докази отримати з них і так далі. Але, ну, загалом це просто, мені здається, так, приклад світу, так, сигнал світу, що все, що йде в грошах, в доларах, і здається, що це заховано, насправді в кожному цьому банку комплаєнс вивчає, хто є цим клієнтом, якщо це був Янукович, або Курченко, або там Фірташ, комплаєнс повідомляв, що це сумнівні гроші, і ці гроші, можливо, були переведені, але в Міністерстві фінансів США про це отримували сигнал, що це була сумнівна транзакція. І, ну, я, наприклад, думаю, там, можливо, в американській справі Коломойського це теж використовувалося як доказова база. Але, ну, в чому питання тоді? Питання в наступному. Зокрема, журналістка Тетяна Козирєва, яка займалася цими матеріалами, про які ми згадуємо, вона переконана, що це лише питання часу, коли саме Департамент юстиції Сполучених Штатів пред'явить фігурантам репортів FinCEN обвинувачення. Як це, до речі, сталося свого часу із Полом Манафортом? Я так розумію, що ви не поділяєте цю точку зору, так? Це швидше як моральна відповідь. Я не знаю, розумієте? Я знаю, що США, вони не є світовим жандармом, які мають бігати за кожним доларом від якогось зімбабвійського диктатора до якогось колумбійського наркоторговця. Вони вивчають тільки тих, хто порушує американський закон. Якщо ці гроші злочинного походження були легалізовані в американській юрисдикції, тоді є шанс, що це стане предметом розслідування. І то шанс, тому що Америка, повторюся, в них вистачає своїх злочинів, вчинених громадянами США, і заслужити їхню увагу, щоб потрапити під їхні радари і каток, треба бути дуже, знаєте, крупною рибою, як Лазаренко, Фірташ або Комосій. І то це буде мати, ну, скажімо, певну вибірковість, чи треба їм на це витрачати ресурси, чи краще досліджувати своїх місцевих корупціонерів або тих, хто не платить податки. Тому мій прогноз такий, що навряд чи це стосуватиметься всіх, але, можливо, когось стосуватиметься, ну і вже це стосується, наприклад, Коломойського. Загалом, краще брудні гроші не отримувати і їх не відмивати. Така моя порада. Але сподіватися, що все зло в світі буде колись покарана саме в легітимний юридичний спосіб, ну це наївність. Я не хочу, щоб ми... Я б хотів, щоб так було, але це наївність. Це, до речі, гарна рекомендація. Як думаєте, Коломойський прислухається? Ну добре, добре, жарти в сторону. Я знаю, що Коломойський хоче. Коломойського ва-банк. Його загнали в кут. І він розуміє, що або він зруйнує, або його посадять. Розумієте? Тобто він як... Зруйнує що? Конструкцію влади, яка... на яку він не впливає прямим чином. І тому зараз ходять ці, ну, вже не чутки, а це підтверджена інформація, що Коломойський захопив фактично частину «Слуг народу» шляхом різних там залякувань, маніпуляцій, купівлі. Що ця частина «Слуг народу» зараз фактично, ну, розривають її. Або голосувати як «Слуги народу», або голосувати, як каже Коломойський. І мета Коломойського – цю частину «Слуг народу» неформально об'єднати з групою «За майбутнє», яка зараз активно йде на місцеві вибори, і створивши таку спільноту, виходить, що в нього є анклав всередині «Слуги народу» плюс «За майбутнє», шантажувати владу і вже потім інтегрувати своїх людей в уряд, палицю, вже кажуть про прем'єр-міністра, на якого він претендує, своїх людей в уряд, на фінансові міністерства, а потім
закривати свої питання, які в нього по всьому світу. Коломойського не так цікавить повернення Приватбанку, а можливо, його взагалі не цікавить повернення. Його цікавить, щоб з нього зняли питання в Америці і в Британії. Перша задача, головна, ключова, це до березня зруйнувати конструкцію влади, щоб влада вийшла, відкликала свої позови проти Коломойського в Британії, в Лондоні. В Лондонському суді, бо в Лондоні в березні має вже бути слухання по суті. Якщо вони почнуться, це вже буде червона риск, яку він не перетне назад. І тому йому треба, щоб до березня вже була його виконавча влада, його уряд, який відкличе довіреності адвокатів Приватбанку, які судяться з ним в Лондоні. Друга мета – це американська. Але американська не так є страшною, тому що ну, він, в принципі, єдине, що втрачає поки що, це можливість подорожувати світом. Він не може нікуди виїхати, бо його арештують з високою долею вірогідності в аеропорті прильоту. Тому що буде видано, це з високою долею вірогідності буде виданий ордер на його міжнародний арешт, як це було з Фірташем. Тому він поки тут втрачає свою свободу. А от по Лондонському суду він втрачає гроші, бо Лондонський суд арештує його рахунки в разі поразки. Конфіскує ці гроші по всьому світу. Це його ключова мета. Уряд, палиця, міністри, відкликання довіреності адвокатам, відкликання позовних заяв Приватбанку в Лондоні. До березня цього року це зробити треба. До речі, сам Коломойський в ефірі програми «Схеми» сказав, що в Сполучених Штатах у нього, я зараз зацитую, є не проблеми, каже, це проблемами не назвати, це такі неприємні процедури. Таке цікаве формулювання. Це, ви думаєте, він віджартовується таким чином? Ну, палиця, виступаючи в регіонах на цьому тижні, сказав, що ФБР розслідує справу по Коломойському, що Коломойський не в'їзний до Америки і що Коломойський не може виїхати з України. Це сказав його найближчий соратник, тому, можливо, ситуація помінялася і Коломойський отримав, скажімо так, більш об'єктивне і реальне уявлення про те, в якому він статусі зараз в Америці. А що означає своя влада? Тобто, точніше, яким чином це можна досягти? А це, я думаю, що це... Руйнування монобільшості, створення коаліції «Слуг народу» і групи «За майбутнє». І потім подальша інтеграція людей Коломойського в уряд, захоплення уряду, не знаю, посади прем'єр-міністра і так далі. А яким чином? Це купівля народних депутатів? Так, це вже відбулося. Зараз «Слуг народу» ну, своїх голосів 190 десь. І голосів групи «Довіра», яка компенсувала дефіцит, вже не вистачає. Група «Довіра» – це аграрне лобі. Коломойський перекупив цих депутатів, як ви вважаєте? Там, чи там ходили гроші, чи там ходили там, не знаю, погрози, медіалояльність, переконання, не знаю, вмовляння, масажування, я не знаю. І це треба, скажімо, володіти оперативною інформацією. Але ми бачимо результат цього. Ми бачимо втрату голосів фактично в «Слугах народу». Зараз це ще ситуація не вирішена. Влада, Офіс Президента намагається ситуацію виправити. В них йде процес перетрушування груп. Ви знаєте, що там є 15 груп, і керівник кожної групи контролює із 20 депутатів близько 12. І от 7-8 він навіть не знає, де вони, що вони роблять. Тобто вони в космосі. Мета така – очистити групи, залишити те ядро, яке працює з керівником групи, а тих, хто не задоволений чимось, створити для них окремі групи, і ті окремі групи будуть мати своїх керівників, які будуть від імені цих невдоволених казати, що ви хочете, чому ви не голосуєте, чому ви не ходите, чому ви відморозились. Так? Ну, в принципі, це помилки, які нас доганяють минулого року, коли група, фактично фракція, а фактично кандидати в депутати від «Слуги народу» ну, набиралися серед знайомих, друзів і по оголошенню в інтернеті. Ну там така цікава технологія. Ну і кумів, мабуть, вистачає різних. Ви сказали, що Коломойський не впливає на нині діючу владу, та? А хто зараз базовий олігарх, який впливає на діючу владу і на президента в тому числі? Це Рінат Ахметов? Ну, я б сказав, що Коломойський не отримав, він збирався отримати набагато більше, так, ніж в підсумку він отримав. І він хотів вирішити питання по Приватбанку, а замість цього він отримав закон по Приватбанку. Суркіси не отримали 10 мільярдів. Цей закон з таким боєм приймався і тисли, дуже тисли наші закордонні партнери, щоб це сталося. І навіть говорили, що ви ж не отримаєте транш МВФ, якщо цього не зробили. Це ж питання технології. Наприклад, влада могла так само
просити партнерів активніше тиснути, щоб в Зеленського був аргумент перед Коломойським казати. У мене до тебе питань немає, але це питання Вашингтона. І таким чином, ну, якби вести політичний діалог в правильному руслі. Тобто ми маємо розуміти, що там породжувати, відкривати всі фронти одночасно, влада просто не встигне відстрілюватись, розумієте? І в такому сенсі, ну, там, МВФ – це гарний аргумент прикрити, сказати, що я б тебе не чіпав, але це ж МВФ, у нас нема грошей, коронавірус, тому сорян, але нічого особистого, але країна дорожча. Тому якби аргумент МВФ, він звучить, але треба розуміти, що це тонка політична гра. І не всю, навіть, можливо, кухню варто мені розглашувати. Але часом можна попросити МВФ щось зробити, щоб вирішити питання чужими руками. Як ви оціните вплив Ахметова на діючу владу? Ну, мені здається, що Ахметов зараз зрозумів кон'юнктуру дуже правильно і що так, підставив плече в процесі деолігархізації Коломойського і таким чином став корисним союзником. А це приблизно політика попередника Петра Порошенка, та він подібним же чином діяв? Мені здається, що Порошенко діяв іншим чином. Він збирав гроші з ринку для особистих або політичних потреб. А тоді, як мені, я бачу, в чому різниця, що з Ахметовим йдеться гра в те, щоб він був союзником в процесі стримування Коломойського. Отак я б це охарактеризував. Тобто, в випадку з Порошенком, це був меркантильний інтерес попереднього президента, який, так скажемо, прикурював разом, да, з цим олігархом. Тоді, як в випадку зараз, я це сприймаю як політичний альянс в період політичного такого шторму. Я просто думаю, що в часи Порошенка, я думаю про це, що в часи Порошенка, коли відбувалась, до речі, націоналізація Приватбанку, а вплив Ахметова не збільшувався. Я тому такі аналогії провів з тим, що зараз відбувається. А як ви вважаєте, що взагалі з усім цим робити із впливом олігархів на економіку, на політику? Ну, я скажу, що тут є об'єктивні речі. І можемо, знову ж таки, казати, що Лещенко бреше, але вплив олігархів незрівнянний з тим, який був 20 років тому, набагато меншим з тим, який був в часи Януковича, і суттєво менше, ніж який був в часи Порошенка. Просто давайте дивитися об'єктивно. От так от як є, да? Топ. Фірташ, ну, він якби вже все, закінчився як олігарх. Це заслуга наших іноземних партнерів, зокрема австрійських. Це заслуга громадянського суспільства, яке боролося з корупцією. Це заслуга депутатів, які приймали закони там про електронні декларації, про НАБУ і так далі. Це заслуги вас за те, що ви це висвітлювали. Це заслуги мене за те, що я про це кричав. Це заслуги, ну, навіть того ж Порошенка, який закони ці підписував. Да? Нехай ми дамо йому теж частину лаврів його, нехай він їх повісить собі на мундір. Але і заслуги Заходу, це комплекс. Ну, в нас же ж не лабораторія, де ми стерильні умови і досліджуємо, як лапками ходить таракан по столу. Да? Це комплекс подій. Фірташ, олігарх. Ну, фактично, від нього нічого вже не лишилося. Да? І його перспектива – це не щось захопити, а як врятуватися від екстрадиції ФБР до Америки. Коломойський. Я по ходу питання. Але вплив на компанії, які впливають на облгази, Фірташ же зберігає? Ну, він зберігає, але цей вплив незрівняний з тим, що було раніше. Цей вплив – це при, скажімо, сконцентрованій роботі влади, це за 3 місяці вирішується. Тоді, як 10 років тому, Фірташ, здавалося, він контролює всю Євразію. Так? Тому я хочу закінчити. Фірташ майже нічого не лишилося. Коломойський активно в цьому напрямку рухається, тобто його рано чи пізно або він, або в ЗАГС, або прокурор, да? Або він зробить, вчинить в Україні переворот, або поїде до федералів. Далі, там, Бахматюк в бігах, Онищенко в бігах, Мартиненко, справа, слухається, в суді, і тюрма вже в Швейцарії на нього чекає. Далі, Кононенко в бігах, це з епохи Порошенка. Свинарчук, справа, в суді, слухається, це епохи Порошенка, олігарх. Залишається хто? Ахметов, який впав в свої вартості
5 разів, тільки тому, що ну, не можна бути таким, знаєте, красивим такою, не можна бути красивим такою, не можна все хотіти і одночасно всім володіти. І Пінчук, який поступово позбувається цього, перетворюється на, не знаю, там, міжнародного політичного, не знаю, діяча, візіонера і так далі. Тому що ну, там, його олігархічний вплив не зрівняний з тим, що був 20 років тому. Тобто, об'єктивно ці процеси відбуваються. Там, ми, якщо ми згадаємо там Курченка, Іванющенка, ну там Клюєва, це взагалі про це забути можна. Да? Тому от, хочемо ми чи ні, але ми поступово змінюємося. Просто треба казати трошечки в такій ширшій перспективі. Да? От, тунельний зір нас у всіх, от такий, нам треба трошки цей тунель збільшувати, щоб бачити більше, ніж нам хочеться зараз бачити. Я, до речі, думаючи про Фірташа, я б також недооцінював його вплив на інформаційний простір, тому що його телеканали, група телеканалів «Інтер» в тому числі, так, а вони розкручують дуже активно політиків, які наступають на п'яти зараз, в тому числі і Зеленському. Ні, ну, з цим же ніхто не буде сперечатися, але ну, глобально його акції йдуть вниз. Глобально «Інтер» утримувати нема з чого. Глобально в перспективі 10 років «Інтер» не буде коштувати і 10-ї вартості того, скільки він за нього заплатив свого часу. Глобально ну, все поміняється. І якийсь YouTube-блогер буде важити стільки ж, там, не знаю, Дудь буде, український Дудь, якщо він виникне, буде коштувати стільки ж, скільки коштує якийсь канал середньої руки, розумієте? Ну, тому, та вже зараз Гордон, ну, при всім, скажімо, там, можемо до нього по-різному ставитися, але його капіталізація медійна дорівнює повноцінному телеканалу. Його вплив на процеси в країні такі самі, розумієте? Тому життя просто змусить все це помінятися. Я, та, справді. Головне, щоб ми не зірвалися, розумієте? Щоб ми, як цей алкоголік, який подшився, да, щоб він не зірвався з цього закодіровано. Тобто, щоб ми 5-7 років рухалися стабільно все одно в цьому напрямку. Якщо буде путч, переворот, не знаю, російський сценарій, парламентська республіка, ну, все буде відкрито. А путч і переворот в країні можливий? Він можливий в силу цих процесів, які я згадував. Він може бути путч в такому вигляді, як, не знаю, танками по людях, да? А може бути просто такий кабінетний путч, там, не знаю, коаліція з Коломойським, або дострокові вибори ОПЗЖ, яке входить в коаліцію. Ну, тобто, або перетворення України на парламентську республіку, де олігархи просто ділять як морковку, кожен з свого боку гризе економіку. От і все. А Зеленський може піти на союз з Коломойським, як ви вважаєте? Якщо ну, я думаю, що це має бути ну, останній варіант. Останній. Але він можливий. Цього треба уникати до останнього. Ну, я не можу за нього давати відповідь, тому що тут є багато факторів, які можуть просто так, помінятися на фоні. Розумієте? Можливо, завтра на Коломойського буде міжнародний ордер на арешт. І все. І це абсолютно нова реальність. Я на себе брати відповідальність за такі прогнози не можу. І хочу просити вже, до речі, закінчувати наш ефір. Я фінальне питання. На нас насуваються місцеві вибори. Чи справді вони насуваються? Та? А чого ви очікуєте? Тому що, ну, в принципі, якби, ну, місцеві вибори і місцеві вибори. Це там, це екологія в регіонах, це труби, це спочатку комунікації, потім асфальт. Але я просто бачу по загальному настрою, що люди очікують якихось таких геополітичних змін. Люди не очікують. Це створений наратив певною групою політиків. Перше, Коломойський з палицею, друге, Медведчук і ОПЗЖ, третє, Порошенко, четверте, Тимошенко. Вони намагаються перетворити банальні чергові місцеві вибори, які є в Україні, на референдум про довіру або недовіру владі. За підсумками місцевих виборів, де, очевидно, слуги народу наберуть менше, тому що ситуація міняється, і утримати рейтинг високий можна лише в Білорусі, якоїсь авторитарній державі. Так? Внаслідок виборів вони проголосять, що слуги народу програли місцеві вибори, почнуть створювати коаліції без слуг народу в регіонах, а потім створювати коаліції між обласними районними радами, де будуть висловлювати недовіру київській владі, владі Зеленського, проголошувати зони без грального бізнесу, зони без ринку землі, не знаю, в своїх регіонах. Почнеться такий, як політичний сепаратизм. Це не мої видумки, це Юлія Тимошенко каже на прямому ефірі «Право на владу». І за підсумками вони будуть штовхати до нових парламентських виборів, за наслідками яких слуги народу знову не оберуть монобільшості, і потім вже буде коаліція. І ця коаліція буде Медведчуком робитися як коаліція
за його участі. І називається, ну, якби, назад в минуле, так? Ми просто сядемо на машину часу і повернемося в минуле. Тому в цій ситуації я за кого не хочу агітувати, але хочу, щоб наш виборець, коли піде голосувати, подивившись на ефір, він зважував, да? І розумів, що йдеться не просто про те, хто буде, скажімо так, хайпувати в Ютубі, або там красиве якесь обличчя з брендом невідомого походження, а що потім дуже швидко це розкрутиться в сценарії. І часто працює якраз на владу. Якщо вдасться протягнути там до наступного травня, ну, ситуація врівноважиться. Тому що там, тому ж самому Коломойському дедлайн – це березень. Да? Там, а чому, до речі? Швиденько скажіть, чому березень дедлайн для Коломойського? Ну, тому що в березні починається лондонський сезон. Лондоні, так. Йому треба до березня почати вже, скажімо так, володіти владою, щоб відкликати свої, ну, не свої, а позови від імені держави. Тобто, розумієте, зараз є держава і його опонент Коломойський в Лондоні. Коломойський хоче стати державою, щоб бути тут, знаєте, Коломойський проти Коломойського. І відкликати позови, все, ситуація вирішиться. Це, до речі, яскрава фраза володіти владою. Та. Пане Сергію, я вам дуже дякую. Я, знаєте, збився з обліку хвилин, але більше години точно ми з вами говоримо. Я думаю, що... Беріть на себе зобов'язання зробити тайм-коди, тому що якщо ми їх не зробимо, то нас не будуть дивитися. Нам треба розбити. Будуть дивитись. Ви наводили приклад Гордона, там може бути інтерв'ю і 3 години. Але там є тайм-коди. Тайм-коди – це ключове. Має бути розбивка, де яка тема говориться. Тому прошу зробити такі тайм-коди. Це правда. Для мене це було несподівано, що ми так багато часу в першій частині програми зачепилися і говорили про економіку. Але цьому є пояснення. Сергій Лещенко зараз є членом Наглядової ради «Укрзалізниці». Це вагомий шмат української економіки. Та? Тому мені здається, ну, мені принаймні було цікаво. Але я думаю, що Сергій Лещенко, мабуть, не скоро мені буде давати інтерв'ю, оскільки ми так довго говоримо. Так? Я не проти давати їх частіше. Нехай наш глядач скаже, чи йому було цікаво, напишіть в коментарях і запитає, чи варто продовжувати. Добре, домовилися. Сьогодні в медіаклубі був Сергій Лещенко, за що я дуже вдячний. Дякую, до зустрічі. Добре, Дмитро, глядачі, шановні, до зустрічі. Щасливо.